Дем'янів лаз, печальне поле смерті, страшна могила світлих сподівань. Тут свій кінець знайшли невинні жертви. Тут наш музей небачених знущань. О, Україно, цвинтарю безмежний, землі твоїй, де тільки не копни, почуєш голоси із лід бентежних, то свідчать мертві доньки і сини. Вже 9 літ, як ми приходимо до цього скорботного святого місця. Приходимо, щоб ще раз засвідчити, що ви невинно вбієнні, не забуті. Нехай ваші душі у безкінечному просторі Всесвіту побачать і почують тих, хто прийшов сьогодні до Дем'янового лазу, хто прийшов сюди, де стрімко звелася в небо каплиця-дзвіниця, основний пам'ятник вам, жертви сталінських репресій. Цей пам'ятник меморіального комплексу Дем'янів лаз. Освячення каплиці-дзвіниці розпочалося з божественної архієрейської літургії, в якій взяли участь генеральний вікарій Івано-Франківської єпархії Кир Іріней Білик, єпископ Енерит Кир Софрон Демитерко, ординарій Коломийської Чернівецької єпархії Кир Павло Василик. І було Слово Боже, вкладене в уста владики ординарія Івано-Франківської єпархії Кир Софрона Мудрого. Благодать Божа зібрала нас нині на тих розлогих полях Дем'янового лазу, зрошених кров'ю мучеників, відомих і невідомих батьків, матерів, синів і доньок нашого народу, яких по-садистськи закатовано за те, що вони були сини України. Закатовано за те, що вони говорили українською мовою, співали українських пісень, що вони любили свій край, любили своє місто, своє село, любили свою церкву, свою школу, свою професію. Їх закатовано за те, що вони були українськими інтелігентами, свідомими селянами, робітниками. Так, до них, наших мучеників, відомих і невідомих народної пісні застосовуються слова. Як ви умирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами. Єдиний Бог і ті, що доканували тортур, розбиття черепів, витягування з суглобів рук і ніг, виколювання очей чи відтинання жіночих грудей, відтинання язика вух чи носа, вони чули ваш крик, ваш плач, ваш біль і зойки. Ви, мученики, які з наказу Сталіна спочили ось тут, у цій землі Дем'янового лазу в роках 1939-41, ви принесли криваву жертву свого життя, яку прийняв Господь за вікові проступки і провини нашого народу. Жертвою свого життя саме ви і всі подібні вам мученики України вимолили в Господа ось цю свободу, ось цю суверенність і волю української держави, якою ми нині, хоч і не всі, втішаємося. Ми, сини і доньки України, вам, мученикам і борцям за волю і свободу християнської України, винні нашу подяку, винні нашу повсякчасну пошану, пам'ять і молитву за вас і до вас, дорогі мученики і сповідники. Прийшли до вас рідні і близькі, керівництво обласної державної адміністрації і обласної ради, керівники міста і міської ради, народні депутати України, старі і молоді, люди різних професій, релігійних конфесій, різних національностей. Прийшли, щоб схилити голови
подумки побути разом з вами, запалити свічку. Прийшли, щоб вшанувати вас. В пам'ять про невинно вбієнних у роки більшовицького терору покладаються вінки пам'яті від обласної державної адміністрації, обласної ради, голови міста та міської ради, від командування 38-го армійського корпусу. Скорботне віче дзвони Дем'янового лазу розпочав голова обласної державної адміністрації пан Михайло Вишиванюк. Сьогодні ми знаходимося на землі, яка могла родити хліб і добробут. Але на цій землі посіяна смерть і наруга. Майже 50 літ таїла в собі земля Дем'янового лазу страшну таємницю. І тільки завдячуючи розкопкам, які було проведено товариство «Меморіал» у 89-му році, розкрилась ця страшна таємниця, розкрилась ця страшна правда, на якій стояло зловісне клеймо сталінського НКВД. Відкрились штабелі невинно убієнних, закатованих, нещадно мордованих жертв невинних людей. Серед розкопаних знайшли і жінку, яка і після смерті притуляла, пригортала немовля до своїх грудей, до свого серця. Розкопали і молодих, і середніх літ, і старшого покоління людей. А ці люди, всі люди хотіли жити, хотіли кохати, хотіли працювати, хотіли творити добро. І за що? Їх без суда і слідства, без вироку суду було відправлено на мученицьку смерть. Тільки за те, що вони не завойовували чужих держав, не відбирали чужих народів рідну мову, не плюндрували і не руйнували чужих храмів. І тільки за те, що називались українцями і не відрікались від рідного. І після смерті довгі роки сталінські опричники продовжували знущатись з них і далі, знищуючи орієнтири, знищуючи людську пам'ять про страшні злодіяння, які були на цьому місці. Цим вони убивали їх ще раз і ще раз. І сьогодні, як ніколи, ми мусимо пам'ятати це. І не дай Боже допустити ще раз Дем'янових лазів. Адже чому так ставалося? Та очевидно тому, що наші предки не один раз в своїй історії втрачали державу, втрачали Україну, як і не зуміли в 20-х роках зберегти народну, західноукраїнську народну державу. І їхні діти 40-х пройшли через Дем'янів лаз. І не дай Бог нам знову втратити нашу державу, бо знову можуть повторитись Дем'янові лази, Биківні. І не тільки Биківні. І таких Дем'янових лазів, на превеликий жаль, на Україні ще багато нам невідомих. І мусимо пам'ятати, Шевченкові, що у своїй хаті своя правда і сила і воля.
і мусимо бути згуртовані. В один кулак, міцний кулак, як всі 5 пальців. І ніколи не допустити повторення тої страшної історії, цієї страшної трагедії, в честь якої ми сьогодні зібрались тут. І добре, дуже добре, що є людська пам'ять. Є людська пам'ять, яка пам'ятає про ці події, яка виражена була 29 жовтня в великому факільному скорботному поході молодого покоління по місту Івано-Франківську. Є пам'ять, яка була виражена запаленими свічками у вікнах осель тисяч і тисяч галичан. Є пам'ять в наших серцях. Є пам'ять, поки є пам'ять, доти буде Україна. Сьогодні, освятивши цей прекрасний монумент, каплицю, дзвіницю, церкву дзвіницю, ми тим самим внесли свою печальну лепту в пам'ять про невинно убієнних праборців за незалежну Україну. І сьогодні мені хочеться подякувати всім тим, хто відкрив страшну історію Дім'яного Лазу, всім тим, хто долучився до будівництва такого прекрасного меморіального комплексу. Я би особливо хотів подякувати сьогодні голові обласної ради товариства «Меморіал» Роману Круцику, всім будівельникам, які невтомною працею зробили прекрасну пам'ять нашим жертвам. На цьому будівництво цього комплексу буде не закінчуватись. Ми його будемо продовжувати, і до 10-ї річниці розкопок тут повинен бути посаджений прекрасний парк і довершено цілий ряд робіт. Я щиро дякую. І пам'ятаємо, знову ж таки, Шевченкові, що молися сину, за Україну його замучили колись. Слава сильній, могутній, суверенній Україні, яку ми мусимо побудувати в пам'ять тим жертвам, які загинули за Україну, чиї судьби розтоптані, мільйони судеб розтоптаного Сибіра. Слава Україні! Слава! Дозвольте для ведення громадського скорботного віча мікрофон передати голові обласного товариства «Меморіал» Роману Крушку. Цю урочисту і водночас скорботну хвилину нас всіх разом, як і 9 років тому, зібрало в єдиному гурті одне почуття – біль незагоєної рани пам'яті. Минають роки, минають цілі десятиліття, а вона все кривоточить і болить. Болить рана пам'яті і довго ще кривитиме порубці тих страхітливих злочинів, які в ній затримуються, там скоро не гояться. Ми стоїмо з вами на тій частині нашої землі, де справдавних казково шумів ліс, газ, де ви посали худобу, шовковими травами бродили закохані, веселими зграйками у пошуках лісових ягід щебетали діти. Ми стоїмо на місці, де 57 років тому червневі ночі посічненського лісу повнилися не шепотом кохання, а пострілами злочину. Ліс наслуховував не солов'їні заворожливі переливи, а тракторний гуркіт, що заглушував стогоном молитви і прокляття. Ми стоїмо там, де в середині 60-х Дем'янів Лаз, немов нашу пам'ять, просували потужні бульдозери, щоб навіки затерти сліди того злочину. Не в змозі вони цього зробити ніколи, і не зроблять, не зуміють. Стріляти, катувати, немалосердно знущатися, поплюжити, фальсифікувати. Це злочинці і їх душовні нащадки робити спроможні. Але зітерти з пам'яті народної свої злочини ніколи. Нас невеликий гурт людей з лопатами покликала пам'ять тоді, в 1989 році, 21 вересня, на Різдво Богородиці. Від семикласника до пенсіонера він утримував нас майже 4 десятки днів тут, доки останки останнього з 532
закатованих не віддала з-під своєї опіки під нашу матінка земля. Ні відкритий та прихований спротив влади, ні погрози вчорашніх і нинішніх кадебістів та освободителів окупантів, ні обріхування та перекручування у комуністичній пресі за командою всесильного обкову, все це не змогло задушити в нас того імпульсу, що виник з поклику пам'яті і не дозволило розвинутись бацилі страху. Він, той страх, засіяний був у нашій душі системою совєтського режиму. Він не давав змоги на початку розтулити уста свідкам, що знали про жахіття, які творили освободителі в Дем'яному лазі і Станіславській тюрмі, або ж вдалося їм з цих жахіть вибратися живими. Він залазив і нав підсвідомість. Його присутність підкріплювалася і нічні шнирядня привидів біля помешкань активістів розкопок. Але він зникав по мірі того, як ми одного за одним піднімали з ям на поверхню останки закатованих наших краян. 3, 5, 6 пострілів в потилицю, провалені черепи, переламані кістки ніг та рук, пробиті чотиригранним російським штиком груди. Що у порівнянні наш страх з тим жахом, який пережили замордовані? Що він у порівнянні з тим, як в Станіславській тюрмі в'язням відрізали вуха, носи, очі, а жінкам груди, вкорочуючи життя немовлятам у їх лоні? Він остаточно розвіявся тоді, коли ми з ями на поверхні підняли оповиті колючим дротом скелети матері і дитини. Святе і вічне почуття до матері здріднювало будь-який страх, більше чи менше, але кожен з нас, більше чи менше, але кожен з нас прожив життя. І ми дочекалися тої миті, щоб віддати останню пам'ять закатованій українській матері та немовляті, що не знати, чи зуміло зробити по нашій землі перші кроки. Поклик пам'яті привів на ці схили Дем'яного лазу і півмільйонну громаду. І в інший незабутній день, 29 жовтня 1989 року. Тоді ми всім миром сповнили свій останній, хоч і запізнілий обов'язок перед мучениками. За християнським звичаєм, з величезною шаною останки віднайдених жертв більшовицького терору знайшли свій останній прихисток у цій землі. Останню дорогу службою Божою їх споряджала під керівництвом владики Василика і владики Софрона Українська греко-католицька церква. Саме в акції переховання жертв сталінських репресій в Дем'яному лазі вона вперше заявила про себе на повний голос у нашому краї. В останню дорогу їх проводили своїми голосами гуцульські трембіти і дзвони Невочинської церкви. Сумнівно, що й вони повстали з-під землі до другого життя у ту вирішальну для української нації годину. На місці, де в той жовтневий день перекликалися сумними голосами Невочинські дзвони, вже стоїть сьогодні, як ви бачите, величний пам'ятник всім закатованим сталінськими псарями в Дем'яному лазі стоїть каплиця дзвіниця. Віднині голос її дзвонів нам завжди нагадуватиме про трагічні сторінки нашої історії і пробуджуватиме пам'ять тих, хто хотів би принизити значимість Дем'яного лазу, тих, хто має намір на залитій кров'ю наших предків землі збудувати дачу чи як шевченківський німець посадити картопельку. Люди, схаменімося. Ми недовговічний тлін, тільки пам'ять вічна. Не тривожмо святої пам'яті цих мучеників і залишмо добру про себе. Сьогодні ще не розкриті всі могили Дем'янового лазу. Вже тут було розкопано тільки 532 жертви. А за звітом начальника Станіславської тюрми московським повелителям говориться, унічтожено 1061 чоловік, котрі зариті за пределами тюрми. І може бути, що десь зовсім тут поруч ще є невідомі могили, яких очікують звільнення останки невинних людей. Важко нечисленим активістам меморіалу і тодішнім представникам культурно-наукового товариства «Рух» і Української генської спілки давалися пошуки тих ниточок, що привели нас до місця більшовицького злочину на цій стражденній землі.
Далеко давалися розкопки. За участь в них комуністична влада першим увільнила з роботи Тараса Майстришина, а потім інших. Стояли перед нами труднощі в організації перепоховання віднайдених останків. Адже в 1989 році, щоб не допустити гнівління обкому партії та Російської православної церкви, прийшлося активістам меморіалу та громадськості села Пасічної виставити барикади по дорозі до Дем'янового лазу. Ніколи влада і силові структури не сприяли в цій справі. Та стократ важче давався цей пам'ятник, каплиця, дзвіниця і ті всі роботи, які ведуться у упорядкуванні меморіального комплексу. Роман Круцик оголосив хвилину мовчання, і, здавалося, на цю мить навіть вітер перестав шелестіти гіллям дерев. З вдячністю голова меморіалу назвав всіх, хто прилучився до зведення цієї споруди, і передав слово голові обласної ради пану Зіновію Митнику. Сьогодні ми з вами стоїмо на землі, кожна дудушка, якої кричить від болю. Землі, де кров поступала через траву і ґрунт. Землі, де сохли трави, вони могли проростати через людські тіла. Дем'янів Лаз – це поле нашої пам'яті. Він – свідок того, як сталінські кати намагалися виконати сатанинську ідею знищення українського народу. 1939 і 1941 рік прийшли на Західну Україну як охрістя вихору смерті, що його московський більшовизм розкрутив на сході України 1933-1937 роках. Український народ мільйонами вмирав від голодомору, замерзав у ешелонах і бараках, гинув у копальнях і штольнях. Та там здавалося, що сліди злочину навіки скриє земля. Вони зробили ліс полем, зрівняли пагорби і засипали яри. Але земля розверзлася, і та й не стало яви. Однак сьогодні ми зібралися не тільки для того, щоб ще раз пригадати чорні сторінки історії і втерти сльозу за тими, хто навіки спочиває у Дем'яновому лазі. Ми тут, аби ствердити, незалежність України не примха історії і не випадок, що подарував нам волю за суверенну українську державу, заплачену високою ціною крові, заплачену ненародженими життями і насвітлою любов'ю. Згадаємо, в одній з перших ям було знайдено останки жінки, що й мертво притискала до грудей немовляти. Наша незалежність дорога нам. І хто би не планував знову втекти в Україну, в ярмо неволі маємо чітко знати. Душу, тіло ми положимо за нашу свободу. І нехай яничари, що проникли до Верховної Ради і сьогодні марять новим союзом, слов'янським єдинством, глумляться з української мови, розкладають і розпродують багатство України, знають, наш народ вміє постояти за себе. Так, вміє. Але сьогодення вимагає від нас утверджувати державу розум, рацію і ще єдність. Кажу це тут, на цьому святому місці, де за більшовизмом прокопився фашизм, де землю лягли сини і доньки України. Кажу це тут, бо чи не без те, що більше говоримо про єдність справ, відтворюємо її, ми втратили важливий політичний важливий вплив на економічний, фінансовий, соціальний розвиток держави. Політичні лідери, що захопилися творенням десятків партій та розмахування дерев'яними скляними булавами, забули, що мірило їхніх дій міць держави і добробут народу. Маю на увазі насамперед політиків, які декларують своїми орієнтирами народну демократію і національну ідею, але забувають, що національна ідея і демократія в основі своїй мають засади соціальної справедливості, захищеності громадян, добробуту народу. Я не закликаю партії ні до злиття, ані до розпуску, але консолідація, погодженість є вимогою нинішнього життя. Бо як же сталося так, що гасла, підняті під сніжовними прапорами 1989, 90, 91 перехопили ті, що боролися проти незалежної України, хто і сьогодні робить все, щоб не було нашої держави. Україну знищували не тільки руками чужинців, але й руками українців, розводячи їх під різні знамена і роблячи кровними ворогами. П'ята колона, що і сьогодні діє в Україні, продовжує ту каїнську справу. Та й у нас, не робимо вигляду, що не знаємо цього, доморощені реставратори посміліли, бо деколи нагадують нам, що табори і тюрми побілені і провітрюються. Вони і сьогодні, як завжди, готові скористатися фальшивими гаслами, щоб знову обдурити наш народ і відновити імперію. Так історії вже було.
Про бідність і незахищеність наших громадян кричать ті, хто вбирає і вкрадає їх, хто прихватизував зароблене народним мозолем і потом, хто, користуючи недосконалим законодавством, урвав шмат із державного скарбу. Тож чи не пора вже сьогодні з'єднати свої ряди, аби мати право і силу спитати, а що ж це за закон такий? Чому вже 8 років він недосконалий? Чи не для того, щоб зубожілі, змінені люди самі відреклися від незалежності, від держави, від мови, від інституту президентства, від самої України? Чи не пора і нашим народним обранцям згадати край, що їх вибрав, і почати першим нарешті здійснювати свої програми? Думаю, що якби президент Соловей ще питав з армії чиновників, які змушував би їх відповідати за все, що робиться в державі, де вони адмініструють, то народ би тільки підтримав його. Закінчується 2000-ліття від Різдва Христового. Час пливе швидко, що кожен з нас відчуває і усвідомлює, жодну хвилину не повернеш. І як ніколи розуміємо, нам потрібні такі лідери, які не думають про себе, про свій успіх і маєтки. Потрібні такі, як ті, хто першими підіймав сині жовті знамена. Хто йшов у рух у меморіал до просвіти не за славою, не за відзнаками, а не за нагородами. Гуртуємося, єднаємо свої ряди. Шановні краяни, сьогодні в 9-му лазі наші слова мають особливе значення. Їх чують ті, хто вже за межею болю. Але чиї душі питають між нами, нагадують, що ні в цьому, ні в іншому світі немає другої України. За неї, за її свободу і незалежність полягли відомі і невідомі наші земляки, чию пам'ять вшановуємо нині. Свівши тут каплицю, яка буде їм вічним пам'ятником. Нехай дзвони з-під величних мідних бань ніколи не дозволять задрімати і заспокоїтися нашій совісті. Бо ми – народ. Слава Україні! До слова запрошується голова міської ради Зіновій Шкутяк. Біль і спомин, тривога сьогодні нас привели на це місце. Святе місце, де після довгих років перезахоронено частину тих людей, які були незаконно убієні. Я згадую той 89-й рік тих перших людей, тих селян з навколишніх сіл, тих людей, які їхня пам'ять зберегла це місце, а їхні діти прийшли сюди і почали працювати, щоб був виконаний наш християнський обов'язок перед тими невинними людьми, які загинули в цьому місці. Я хочу нагадати те, що сказав вже пан Роман Шевчук, що тут ще є могили, які ми мусимо продовжувати відкопувати і щоб по-християнськи цих людей віддати землі. Я хочу згадати ті перші організації патріотичні, які в той час виконували цю благородну роботу. Це науково-культурне товариство «Рух», це меморіали, який був утворений, це Хельсінська спілка, це «Просвіта», це студентське братство, яке в ці дні було тоді 9 років назад утворене, і молодь ця разом з старшими товаришами працювала тут. Я не буду згадувати прізвищ, але прізвище Романа Куруцика я не можу не згадати, хоча б по тій причині, що це був мотор, генератор тої ідеї. І не тільки тут, в Дем'яному лазу, а по цілій Івано-Франківщині під його керівництвом виконувалася ця чесна, благородна і свята справа. Про що нам на межі століть, тисячоліть повинна говорити ця капличка, ця дзвіниця, ці дзвони та про те, що на початку цього століття, втративши державність, наша нація понесла втрати, понесла жертви, такі, яких, напевно, ні одна нація у світі. Весь світ знає, скільки загинуло іудеїв, скільки загинуло поляків, скільки загинуло других народів.
чи це він, ну ніхто не знає, скільки загинуло і скільки понесла втрат наша Україна, скільки загинуло українців. Тож, ми повинні навіки самі своїм дітям, своїм нащадкам, своїм внукам завжди передавати цю трагедію втрати державності, яка обертається тисячами і мільйонами жертв. Ми повинні сьогодні виховувати свою молодь, яка повинна і буде будувати нашу державу. Тож, нехай дзвони цієї дзвіниці вічно закликають нас бути на цій землі, закликають нас працювати, закликають нас до того, щоб ми не забували своє минуле. Громадської організації «Тризуб» імені Степана Бандери, Євген Поважний і багато інших гостей та учасників «Віч». На цій землі закликають нас працювати, закликають нас до того, щоб ми не забували своє минуле. На скорботному вічі виступили народний депутат України Георгій Філіпчук, голова Всеукраїнського братства вояків УПА Михайло Зеленчук, теолог Зиновій Карась з Коломиї, командир молодіжної громадської організації «Тризуб» імені Степана Бандери, Євген Поважний і багато інших гостей та учасників вічі. Особливо зворушливо звучали слова пані Дарії Децик. Ліцеїсти військового ліцею з Богородчан склали присягу на вірність Україні. До святих могил прийшли весільні пари. Вінки і квіти, гірлянди пам'яті лягли до підніжжя хрестів. Злетіли у безкінечність простору голуби. Ми пам'ятаємо вас. Ми не забудемо вас.